мусимо сказати, що Служба безпеки України спростовує повідомлення про висадку десантну на території Львівської області. Щойно про це вони написали в коментарях для Андрія Садового, і СБУ спростувала це нам в телефонному режимі, тому ще раз кажемо, що Служба безпеки України спростувала висадку десанту на Львівщині. Ніякий десант там, ніякого десанту там немає. Просто, я так розумію, працювали наші збройні сили повітряні. І на сторінці СБУ з'явилося спростування.